На Тернопільщині у лікарні з дельта-штамом опинилась 9-місячна дитина. Її разом із матір'ю поклали в інфекційне відділення. Про це розповіли у Тернопільській ОДА. Цей вірус є більш контагіозний і він дійсно є більш агресивний і поражає всі верстви населення. На сьогоднішній день в Кременці госпіталізована мама з дитиною, дитині якій 9 місяців. Тому треба вакцинуватися, дотримуватися карантинних заходів, щоб максимально уникнути захворювання на ковід. До слова, в області на штам коронавірусу «Дельта» хворіють ще 2 дитини. Вони також зараз перебувають у лікарні. Загалом в Україні вже 300 підтверджених випадків інфікування саме «Дельта-штамом». Але у МОЗ не пояснюють, зі скількох проб ці 300 випадків. Можливо, із 1000, а можливо, із 300. А тому слід говорити про шалене розповсюдження цього штаму. Але, повторюсь, у МОЗ про це ні слова. Тим часом у Нью-Йорку почали фіксувати ще один штам коронавірусу – йота. Санлікар України Єгор Кузін запевнив, що в Україні його наразі немає. Як мінімум, офіційно про нього невідомо. Але, можливо, все через відсутність тест-систем, які змогли б його виявити. Що ж до вакцинації, то на сьогодні щеплено більше 2,5 мільйонів українців. За кількістю вакцинованих лідирує Київська, Полтавська та Вінницька області – пасуть задніх Чернівецька, Волинська та Закарпаття.